Замість ФАПів – соціальне житло для медиків, вчителів, поліцейських та рятувальників. Городищенська громада отримала 7 будівель для облаштування житлових будинків. Таку ініціативу запропонували у Луцькій районній раді. Наразі приміщення ФАПів пустують, однак перші мешканці можуть заселитися уже незабаром. У Луцькій районній раді такий проект називають прикладом для країни, адже така практика застосовується, за їх словами, вперше. Соціальне житло із колишнього фельдшерсько-акушерського пункту. Луцька районна рада передала на баланс Городищенської громади будівлі під соціальне житло. Ми можемо безкоштовно передати це житло, вже ви, якби, територіальна громада, можна самі якби вирішити, це є медичним працівникам, освітянам передати це житло, для того, щоб зберегти цей потенціал і науковий, і медичний, щоб вони не їхали за кордон. І таким чином ми започаткуємо пілотний проєкт і покажемо всій країні, що потрібно все-таки повернутися до людей і давати людям те, що в нас є. Тому що якщо ці приміщення ми сьогодні не передамо, то завтра вони будуть знищені, розграблені. Голова Луцької районної ради Олександр Омельчук назвав цей проект прикладом для країни, адже така практика застосовується вперше. Проект «Соціальне житло» перш за все створений для лікарів, поліцейських, вчителів, рятувальників, які працюватимуть у громаді. Голова Волинської обласної ради Григорій Недопад переконаний, такий досвід стане цікавим для усіх 54 громад, які створені на території Волині. У нас багато об'єктів, не тільки це стосується Луцького району, Городищенської об'єднаної територіальної громади, взагалі Волинської області. У нас дуже багато об'єктів, які в подальшому не будуть використовуватися. І обласна рада вже показала, коли до нас звернулася Іваничівська ОТГ, про те, що приміщення обласної комунальної власності знаходиться, вони можуть використати собі його під навчальний заклад. Подібний соціальний проєкт в області започаткував депутат обласної ради Анатолій Никутюк, а саме для працівників місцевого сільськогосподарського підприємства. Чоловік облаштував житло в приміщенні колишньої колгоспної їдальні, яка не використовувалась. Оцей приклад десь і надихнув і Олександра Володимировича, і вже, скажімо так, і мене як народного депутата втілювати такі ідеї. Тому на сьогоднішній момент я думаю, що Городищенська громада, яка є і біля Луцька, є потужна голова, яка сьогодні розвиває цю громаду. Я думаю, з такими викликами за підтримки обласної ради, обласного голови може справитись. І відверто це буде приклад для всієї України. Голова Городищенської громади каже, таке рішення частково вирішить проблему виїзду кваліфікованих спеціалістів за кордон. Ба більше, приміщення у доволі хорошому стані, тому облаштувати там житлові будинки буде легко. Це дуже хороший проект передачі майна до нашу власність, тому що в нас дуже багато є лікарів, вчителів, які можуть приїхати із своєю сім'єю і працювати в селах, і розвивати села. Владислав Корнелюк для новин на часі.